Я чекав, ти не прийшов. Петро Порошенко не прибув на допити у Державне бюро розслідувань. П'ятого президента викликали як свідка у справі трирічної давності про зловживання владою. Йдеться про зміну призначення 1500 гектарів землі у Миколаївській області. До ДБРівців Порошенко не прийшов. Удруге, політика вже викликали на допит у справі про ухилення від сплати податків та відмивання злочинних доходів. Цього разу Порошенко не з'явився на допит, адже був у парламенті, пояснили адвокати президента. Ми якраз цікавилися, про яку справу йде мова, що там, йде мова про якесь зловживання посадовим становищем. Тобто ми ставили питання, щоб нам роз'яснили, а свідок має право, відповідно до кодексу, знати, яке зловживання, хто вчинив, яка завдана шкода, вона має бути істотною. Ми до цього часу жодних роз'яснень з цього приводу не отримали. Мова йде про скасування рішення, яким було зараховано 1500 гектарів земель до сільськогосподарського призначення, до земель запасу державної власності та надано дозвіл на подальшу безоплатну передачу у власність земель, земельних ділянок з відповідних земель запасу державної власності.